Доброго дня, мої шановні, дорогі, молоді колеги! Тема нашої сьогоднішньої лекції – загальна артрологія. Артрологія – це є вчення про з'єднання кісток. Ми сьогодні розглянемо наступні питання. Перше – розвиток з'єднань кісток. Друге питання – класифікація з'єднань кісток. Наступне питання. Неперервні з'єднання кісток. Наступне питання. Поняття про суглоб. Основні елементи суглоба. Допоміжні елементи суглоба. Типи суглобів. Функції суглобів. Класифікація суглобів за функцією. Види або форми суглобів. Перше наше питання. Розвиток з'єднань кісток. На шостому тижні внутрішньоутробного розвитку між мезенхімними моделями, перетинковими моделями кісток закладається скупчення мезенхіми. Далі розвиток йде декількома шляхами. Шлях перший. З цієї мезенхіми розвивається фіброзна волокниста тканина. Утворюється неперервне фіброзне волокнисте з'єднання кісток. З цього скупчення мезенхіми між моделями кісток розвивається хрящова тканина. Утворюється неперервне хрящове з'єднання. Але можливо, що між хрящовими кінцями майбутніх кісток в цьому ущільненні мезенхіми виникає щілиноподібна порожнина. Це майбутня суглобова порожнина. Розвивається перервне з'єднання – суглоб. З мезенхіми, що залишилося по периферії порожнини, утворюється суглобова капсула. Зовнішній шар такої капсули продовжується в окрястя і в майбутньому перетвориться в окістя. А з внутрішнього шару формується синовіальна оболонка капсули суглоба. Якщо в майбутньому суглобі буде суглобовий диск або суглобовий меніск, то в мезенхімі з'являються дві розділені щілини. Отже, формується неперервне з'єднання або в процесі розвитку формується перервне з'єднання. Якщо ви зрозуміли розвиток з'єднань кісток, то відразу можна перейти до другого питання, до класифікації з'єднань. Отже, виходячи з розвитку з'єднань кісток, всі з'єднання кісток можна поділити на неперервні і перервні з'єднання. Неперервні з'єднання. Синартрози. Синартроз українською мовою, латинською мовою. Синартрозіс. Це неперервне з'єднання кісток. Це неперервне з'єднання кісток може бути волокнистим за рахунок фіброзної тканини, хрящовим за рахунок хрящової тканини, кістковим, коли кістки зростаються, або м'язовим.
Такі неперервні сполучення є досить міцні і практично нерухомі. Поговоримо спочатку про волокнисті, фіброзні з'єднання. Волокнисті неперервні з'єднання, фіброзні з'єднання, articulationes fibrose. Це з'єднання за допомогою зв'язок, мембран, швів або вклинення. З'єднання за допомогою зв'язок чи мембран називається синдесмоз. Синдесмозис. Прикладом такого з'єднання може бути міжкісткова мембрана передпліччя, міжкісткова мембрана гомілки. Прикладом синдесмозу за допомогою зв'язок можуть бути з'єднання хребців. Наприклад, дуги хребців з'єднуються жовтими зв'язками. Поперечні відростки між поперечними зв'язками. Є синдесмози плечового пояса. Ці всі синдесмози – неперервні з'єднання за допомогою зв'язок або мембран. Це фіброзні з'єднання, волокнисті з'єднання. Детальніше ви вивчите на практичних заняттях. Шви. Шов. Сутура. Власне, швами переважно з'єднуються кістки голови. Наприклад, кістки лиця з'єднуються гладкими, плоскими швами – сутура пляна. Кістки склепіння черепа – зубчастими швами – сутура серата. А, наприклад, скронева кістка з одного і з другого боку з іншими кістками з'єднується лусковим швом – сутура сквамоза. До волокнистих, неперервних, фіброзних з'єднань відносяться також вклинення. Вклинення латинською мовою – гомфозіс. Це єдиний варіант. Так кріпиться зуб в зубній комірці. Його ще називають зубокомірковий синдесмоз. Синдесмозіс дентоальвеоляріс. Цим з'єднанням ви зустрінеться, коли будете вивчати ротову порожнину, і, зокрема, такий орган ротової порожнини, як зуби. Ось ви бачите череп новонародженої дитини. Вже на лекції з остеології ми з вами говорили, що кістки склепіння черепа є первинними, то кістка розвивається на основі перетинкової моделі, на основі фіброзного черепа. І от залишками цього фіброзного черепа є тім'ячка. От, власне, в місцях з'єднань кісток склепіння черепа, кісток голови, на місці тім'ячок утворюються шви. Переходимо до хрящових з'єднань. Артикуляцію картилягінеа, або інакше ще синхондроз. Синхондрозіс. Це теж неперервні з'єднання, але за допомогою хряща. Такі з'єднання є міцні, пружні і, звичайно, нерухомі. Синхондрози бувають постійні і тимчасові. Що значить постійні синхондрози? Постійні синхондрози – це коли є хрящова тканина між кістками впродовж усього життя. Прикладом таких постійних синхондрозів є міжхребцеві диски. Прикладом такого постійного синхондрозу є ребровий хрящ. На практичних заняттях ви вчите ребра. Ви пам'ятаєте, що ребра складаються з ребрової кістки і ребрового хряща. Ребровий хрящ є постійним синхондрозом. З'єднується
ребровий хрящ з грудниною. І оце з'єднання є постійний синхондроз. Тимчасовий синхондроз. Коли певний період життя з'єднання кісток є за допомогою хряща, але з віком цей хрящ перетворюється в кістку. І таким чином, через хвильку будемо говорити про неперервне кісткове з'єднання. Таким тимчасовим синхондрозом є, наприклад, з'єднання трьох частин тазової кістки. Тазова кістка новонародженої дитини складається з трьох окремих кісток – клубова кістка, лобкова кістка, сіднича кістка, між якими є прошарки хрящової тканини, неперервне хрящове з'єднання, синхондроз, але він є тимчасовий. Коли відбувається повне спустеніння тазової кістки, то ці синхондрози між трьома частинами тазової кістки перетворюються в синостоз. Такий синхондроз є між п'ятьма хребцями крижової кістки, але потім з віком крижова кістка стає єдиною кісткою. Ці синхондрози перетворюються в синостоз. І ще можна інші приклади наводити, зокрема основа черепа, між кістками основи черепа є теж хрящові прошарки, є тимчасові синхондрози, які перетворюються на неперервне кісткове з'єднання. Ще раз прошу глянути на постійні синхондрози. Ми про це вже говорили. Це з'єднання ребрового хряща з грудниною, це з'єднання між тілами хребців, міжхребцеві диски. Тимчасові синхондрози, тазова кістка перед вами. Три частини тазової кістки, тимчасовий синхондроз з віком перетворюється в синостоз. Деякі автори до тимчасових синхондрозів відносять метафізіс. Знову ж таки, з лекції по остеології ви знаєте, що метафізіс, метафіз або епіфізарний хрящ – це розпова камбіальна зона на границі між епіфізом і діафізом довгих трубчастих і коротких трубчастих кісток. І теж цей прошарок є хрящовий, який згодом перетворюється в кістку. Хоча це не є з'єднання різних кісток, ми традиційно на кафедрі метафізіс не відносимо до тимчасових синхондрозів. Але в деяких підручниках ви будете бачити цей матеріал. Нехай це вас не дивує, тому що деякі автори і метафізіс відносять до тимчасового синхондрозу. Кісткові неперервні з'єднання. Очевидно, якщо ви уважно слухали попередню частину лекції, то ви зрозуміли, що первинних кісткових неперервних з'єднань не буває. Кісткові неперервні з'єднання – це є наслідок тимчасового синхондрозу. Тобто є тимчасовий синхондроз, далі хрящова тканина перетворюється в кісткову тканину і виникає таким чином неперервне кісткове з'єднання, яке називається синостоз. Синостозіс. Тобто між кістками є кісткова тканина. І виникає це в місцях скостеніння хрящових з'єднань між окремими кістками або в місці волокнистого з'єднання, фіброзного з'єднання, так як це є між кістками голови, зокрема склепіння черепа. Зрозуміло, що якщо і волокнисті, і хрящові неперервні з'єднання були нерухомими, то й кісткові неперервні з'єднання є нерухомими. Таким окремим видом з'єднань є симфіз. Інакше його ще називають напівсуглоб, геміартрозіс.
І в більшості підручників, і велика кількість анатомів в світі вважають, що це з'єднання є проміжним між неперервними з'єднаннями і перервними з'єднаннями, між неперервними з'єднаннями і суглобами. Звичайно, ніхто не наважився назвати це з'єднання суглобом, тому що це з'єднання не має всіх основних елементів суглобів. А ми зараз будемо з вами говорити про суглоби, і ми будемо називати основні елементи суглоба. Якщо хоч одного з цих елементів немає, то це не суглоб. А в симфізі немає суглобової капсули. Тому це не можна називати це з'єднання суглобом. І тому багато хто назвав це напівсуглоб. Але про що йдеться? На нашій кафедрі традиційно оцей симфіз, симфізіс або напівсуглоб, а це з'єднання між двома тазовими кістками, зокрема між тими частинами тазових кісток, які називаються лобкова кістка, лобковий симфіз його називають, симфізіс пубіка. Ми вважаємо, що це є звичайне, неперервне хрящове з'єднання. Тому що між тими лобковими кістками є міжлобковий диск, discus interpubicus, і це є хрящова тканина. Але у 40% жінок у цьому міжлобковому диску є щілина. І якщо є щілина, то є перервне з'єднання. І тому, власне, ті анатоми, які відстоюють, що це з'єднання є перервним, власне, опираються на той факт, що все-таки є у деяких людей в цьому диску, у 40% жінок, є щілина, є перерва. На нашій кафедрі ми традиційно викладаємо, що це є просто особливість диску 40% жінок. А з'єднання є неперервним хрящовим. Ви вільні люди, вам обирати. Єдине, що ви, якщо ви говорите, що це є з'єднання перервне, то прошу вміти пояснити, за рахунок чого ви вважаєте це з'єднання перервним. Тому що диск міжлобковий має щілину в деяких людей. Якщо ви притримуєтеся традиційного викладання матеріалу на нашій кафедрі і говорите, що це є з'єднання неперервне, то ви пояснюєте, що навіть якщо у 40% жінок там є щілина, але немає основних елементів суглоба, і тому це не можна назвати суглоб, і тому це лише особливість деяких людей в тому диску присутність щілини. І так, такий особливий лобковий симфізіс пубіка. До неперервних з'єднань відносять також м'язове з'єднання. Син-саркоз. Син-саркозіс. Це з'єднання кісток за допомогою м'язів. Зокрема, ви будете вчити таку під'язикову кістку, яка не має з'єднань з будь-якою іншою кісткою, інакше, окрім м'язів, які з'єднують під'язикову кістку, з, наприклад, з нижньою щелепою. І тому це з'єднання назвали неперервним м'язовим з'єднанням. Тепер будемо більш детально розглядати з вами перервні з'єднання кісток. Якщо знехтувати лобковим симфізом, пам'ятаєте, які деякі автори називають перервним з'єднанням, то тоді можна говорити, що всі перервні з'єднання є суглобами. Суглоб – латинський термін артикуляція. Але обов'язково треба знати грецький термін – артрон.
Напевно, ви чули таке захворювання – артрит, ревматоїдний артрит, поліартрит. Артрит – це запалення суглоба. Грецький термін – суглоб, артрон. Отже, суглоб – це є перервне з'єднання. Перервне з'єднання інакше ще називають діартроз. Діартроз. Суглоб – це орган, який має свої основні елементи, який має свої допоміжні елементи, певне кровопостачання, певну інервацію. Кожний суглоб – це є окремий орган. Що таке основні елементи суглоба? Їх інакше називають обов'язковими елементами суглоба. Це 5 елементів. Якщо хоч одного з'єднання кісток немає, то ми не маємо права назвати це з'єднання суглобом. І так, найперше повинні бути суглобові поверхні. Суглобова поверхня – facies articularis. Ці суглобові поверхні є обов'язково вкриті суглобовим хрящем. Що це за хрящ? Переважно суглобові поверхні є вкриті гіалиновим хрящем. Але, наприклад, скронево-нижньощелепний суглоб, груднинно-ключичний суглоб, суглобові поверхні в них вкриті волокнистим хрящем. Отже, суглобові поверхні. Один обов'язковий елемент суглоба, другий обов'язковий елемент суглоба – суглобовий хрящ. До таких обов'язкових елементів суглоба, основних елементів суглоба, відноситься також суглобова капсула – капсуля артикуляріс, суглобова порожнина – кавітас артикуляріс і синовіальна рідина – синовія. Розглянемо більш детально кожний з обов'язкових елементів суглоба. Суглобовий хрящ містить 75%, а іноді 80% води. Теж багато. Ми говорили з вами, що людина на 90% – це вода. Ми говорили з вами, що кістка містить 50%, кістки – це вода. І хрящ – це 75-80% – це вода. 20-25% – колаген, тобто органічні речовини. Товщина суглобового хряща переважно становить 0,2 до 6 мм. Чим більше навантаження на суглоб, тим хрящ грубший. Цікавим моментом є цей факт, що кістка має судини, а хрящ, суглобовий хрящ, судин немає. Кровоносних судин в суглобовому хрящі немає. Як же харчується хрящ? Хрящ харчується з синовіальної рідини. Синовіальної рідини в хрящ шляхом дифузії потрапляють поживні речовини. В суглобовому хрящі розрізняють три зони. Поверхневу, проміжну і основну або базальну. Поверхнева зона, її основна функція, вона розподіляє рівномірно тиск на поверхні. Переважно ця зона сформована колагеновими волокнами, між якими розміщені клітини хондроцити. Проміжна зона захищає хондроцити,
Вона сформована з грубих колагенових волокон, і ці волокна переплітаються між собою. Основна базальна зона – це та зона, яка прилягає до кістки. Це та зона, яка є просочена солями кальцію. Це товсті грубі пучки колагенових волокон, і вони вплітаються в кістку. Суглобова капсула. Капсуля артикулярис – дуже важливий основний елемент суглоба. Прошу звернути увагу. В деяких підручниках суглобову капсулу, деякі викладачі суглобову капсулу називають суглобовою сумкою. Це в жодному разі невірно, тому що буквально через хвилину ми будемо говорити з вами, ми будемо вчити з вами, що таке суглобова або синовіальна сумка. Це всього лише елемент суглобової капсули. Це особливість суглобової капсули деяких суглобів. Тому обов'язково основним елементом, обов'язковим елементом суглоба є суглобова капсула. Капсуля артикулярис. Така суглобова капсула, вона якби вкриває суглоб. Вона прикріплюється до країв суглобових поверхонь. Суглобова капсула переважно складається з двох шарів. Зовнішній шар – це є зовнішня волокниста фіброзна мембрана, мембрана фіброза. Внутрішній шар – ніжний, блискучий, синовіальний шар, синовіальна мембрана, мембрана синовіальна. І, власне, оця синовіальна мембрана – вона виділяє в порожнину суглоба, в суглобову порожнину, особливу клейку синовіальну рідину, яка називається синовія. Синовія – це ще один обов'язковий основний елемент суглоба. Власне, синовія змащує суглобові поверхні і забезпечує їх відтертя. Запобігає тертю. У старшому віці синовії в суглобах менше, суглобові поверхні стикаються, стираються, виникає артрит, і в старшому віці людей часто болять суглоби через меншу кількість синовії. Синовіальна мембрана складається з плоскої і ворсинчастої частини. Ворсинчаста частина має вирости, синовіальні ворсини, в яких багато кровоносних судин. Кількість отих ворсин залежить від рухливості суглоба. Основним компонентом синовії є гіалуронова кислота. Синовія містить 95% води і 5% припадає на білки, мукополісахариди, солі, глюкозу, сечовину. Наступний обов'язковий основний елемент суглоба – суглобова порожнина – кавітас артикуляр. Суглобова порожнина переважно має вигляд вузької щілини. Звичайно, що її форма залежить від форми суглобових поверхонь. Ну і наявності всередині суглоба допоміжних елементів, про які ми згодом будемо говорити. Зв'язок, меністків, дисків суглобової губи. Суглобова порожнина cavitas articularis може мати додаткові порожнини. Такими додатковими порожнинами є суглобовий закуток recessus articularis, синовіальна піхва vagina synovialis, синовіальна або суглобова сумка bursa synovialis.
Тому дуже важливо капсулу суглобову не плутати з суглобовою сумкою або синовіальною сумкою. Бурза синовіалість. Що таке бурза синовіалість? Синовіальна суглобова сумка – це є всього лише додаткова порожнина суглобової порожнини. Ті всі структури, які я назвала, суглобовий закуток, синовіальна піхва, суглобова сумка або синовіальна сумка, вони утворюються випинами синовіальної оболонки суглобової капсули. Тобто це є особливості суглобових капсул. Синовіальні або суглобові сумки, бурза синовіалість, це щілиноподібні порожнини, заповнені, як і суглобова порожнина, синовіальною рідиною, синовія. Звичайно, що так, як і суглобова порожнина, так і стінки синовіальної сумки вистелені синовіальною оболонкою. Синовіальні сумки полегшують рух, зменшують тиск на тканини, але дуже мало суглобів в організмі людини, які мають такі синовіальні сумки. Синовіальні сумки має лише плечовий суглоб і колінний суглоб. Синовіальні піхви, вагіна синовіалість – це те, що випин синовіальної оболонки суглобової капсули. Такі синовіальні піхви оточують сухожилки м'язів. Вони розміщені в нижній третині передпліччя, в нижній третині гомілки і переходять на сухожилками, звичайно, на кисть і на стопу. Більш детально про синовіальні піхви ви почуєте в наступній лекції, лекції, присвяченій м'язам, міології, вченню про м'язи. Суглобовий закуток. Суглобові закутоки рецесус артикулярис – це теж випин синовіальної оболонки суглобових капсул, капсуля артикулярис. І теж ці суглобові закутки збільшують суглобову порожнину. Суглобові закутки є теж характерними для плечового суглоба, а особливо для колінного. Додаткові елементи суглоба. Їх ще називають допоміжні елементи суглоба. Це елементи, які можуть в суглобі бути, а може їх в суглобі і не бути. Якщо основні елементи, всі 5 основних елементів, поверхня, хрящ, капсула, синовія, порожнина обов'язково має бути, то додаткові елементи в одних суглобах є, а в інших суглобах їх немає. До таких додаткових допоміжних елементів суглобів відносяться зв'язки, диски, меніски і суглобова губа. Зв'язка лігаменту – це щільний пучок волокнистої сполучної тканини. Зв'язка зміцнює, направляє, обмежує рухи суглобів. Зв'язки дуже міцні. Зв'язки, які розташовуються в товщі суглобової капсули, називаються капсульними зв'язками, лігаментум капсуляре. Вони вплітаються в капсулу, вони укріплюють капсулу. Зв'язка, яка розміщена ззовні від суглобової капсули, називається позакапсульною зв'язкою, лігаментом екстракапсуляре. Така зв'язка переважно підсилює суглоб, але не суглобову капсулу.
бо вона не вплітається в суглобову капсулу. І на кінець є зв'язки, які розташовуються всередині суглоба, в суглобовій порожнині, між суглобовими поверхнями. Такі зв'язки називаються внутрішньокапсульними зв'язками – лігаментум інтракапсуляре. На прикладі колінного суглоба ми можемо показати і відразу внутрішньокапсульні зв'язки, і позакапсульні зв'язки. Наприклад, в колінному суглобі є обхідна маломілкова, обхідна великого мілкова зв'язки. Вони є позакапсульними. А, наприклад, схрещені зв'язки. Передня схрещена зв'язка, задня схрещена зв'язка. Вони є внутрішньо суглобовими зв'язками колінного суглоба. Прикладом капсульної зв'язки, яка вплітається в капсулу, є клубова стегнова зв'язка. Капсульні зв'язки дуже часто називаються так, як називається суглоб, бо вони йдуть в складі суглобової капсули. Наприклад, є груднинно-ключичний суглоб, артикуляцію стерноклявікулярів. І от капсульні зв'язки є лігаментум стерноклявікуляре антеріус, передня груднинно-ключична зв'язка, лігаментум стерноклявікуляре постеріус, задня груднинно-ключична зв'язка. Бачите, передня і задня груднинно-ключичні зв'язки називаються, як і суглоб, груднинно-ключичний суглоб. Тобто вони є капсульні, вони вплітаються в капсулу цього суглоба і називаються так, як цей суглоб. Ми говорили з вами, що до таких допоміжних елементів відносяться ще меніски, диски і суглобова губа. Всі ці утвори, і суглобовий диск, discus articularis, і суглобовий меніск, meniscus articularis, і суглобова губа, labrum articulare, вони утворені з хрящової тканини. І інакше їх можна назвати внутрішньосуглобовими хрящами. І диски, і меніски переважно розділяють порожнину на відділи. А суглобова губа завжди розташовується по краю суглобової западини. Доповнює суглобову порожнину. І тим самим збільшує конгруентність суглоба. Що таке конгруентність суглоба? Це співпадіння суглобової порожнини одної кістки і іншої кістки. Якщо суглоб не конгруентний, то ці суглобові поверхні не співпадають. Тоді для кращого функціонування такого суглоба є суглобова губа. Вона якби доповнює суглобову поверхню, вона йде по краю суглобової поверхні. Зокрема, суглобова поверхня, суглобова губа доповнює суглобову поверхню в плечовому суглобі, в кульшовому суглобі. До речі, інші суглоби суглобових губ не мають. Лише кульшовий і лише плечовий. От якраз ви бачите плечовий суглоб, і ви бачите, що по краю суглобової поверхні йде суглобова губа. До речі, плечовий суглоб має дуже малу конгруентність, і тому в плечовому суглобі дуже часто бувають вивихи. Якщо до вас привозять пацієнта з проблемою плечового суглоба, то там швидше слід очікувати вивиху, ніж перелом. Кульшовий суглоб – зворотня ситуація. Якщо потрапляє пацієнт з проблемою кульшового суглоба, там швидше треба очікувати перелом шийки стегнової кістки. Вивих в кульшовому суглобі
дуже рідко вже буває в дорослому віці. Але зате для кульшового суглоба є характерним вроджений вибух. Суглобовий диск. Теж не так багато суглобів, які мають суглобовий диск. Суглобовий диск, як ви бачите на малюнку, є в скронево-нижньощелепному суглобі. І, до речі, він там розділяє порожнину на верхній і нижній поверх, тим самим забезпечуючи більший об'єм рухів в скронево-нижньощелепному суглобі. Такий суглобовий диск є в руднинно-ключичному суглобі. І тут теж цей суглобовий диск розділяє суглобову порожнину на два відділи. Тільки якщо в скронево-нижньощелепному суглобі суглобовий диск розділяє на верхній і нижній поверх, то в руднинно-ключичному суглобі суглобовий диск розділяє на медіальну і латеральну частину суглобову порожнину. І також збільшує об'єм рухів в руднинно-ключичному суглобі. Але, наприклад, суглобовий диск є в ключично-надплечовому суглобі. І там він не розділяє порожнину і навпаки, тим самим робить цей суглоб майже нерухомим. Такий самий диск є в променезап'ястковому суглобі. І тут він теж не розділяє порожнину. І його деякі автори називають сам диск навіть суглобовою поверхнею. І так само він не забезпечує більшого об'єму рухів. Для того, щоб диск в суглобі забезпечував більший об'єм рухів, він повинен суглобову порожнину розділяти на частини, на поверхи, як в скронево-нижньощелепному, як в грудинно-ключичному. Суглобовий меніск, меніскус артикулярис, це взагалі є елемент, який трапляється лише в одному єдиному суглобі. Ви, звичайно, знаєте, що меніски є в колінному суглобі. В будь-якому іншому суглобі меніску немає. Таким чином ви бачили, що і диск є лише в чотирьох парних суглобах, і меніск є лише в одному парному суглобі, і суглобова губа є лише в двох суглобах. Це елементи, які в суглобі можуть бути, а можуть і не бути. Переходимо до класифікації суглобів забудовою. Забудовою суглоби поділяються на прості, складні, комплексні і комбіновані. Простий суглоб – артикуляціо сімплекс. Це суглоб, який складається з двох суглобових поверхонь. Є одна пара суглобових поверхонь. Прикладом такого суглобу є плечовий суглоб, кульшовий суглоб, всі міжфалангові суглоби, як на кисті, так і на стопі, п'ястково-фаланговий суглоб, плесново-фаланговий суглоб. Оці всі суглоби є простими. В цьому суглобі є тільки одна пара суглобових поверхонь, дві суглобові поверхні. Складні суглоби. Складний суглоб артикуляціо композіта. Це суглоб, який має більше, ніж дві суглобові поверхні. Таким прикладом типовим складного суглоба є, звичайно, ліктьовий суглоб. Там шість суглобових поверхень. Таким складним суглобом є променезап'ястковий суглоб, який має чотири суглобові поверхні, чотири кістки бере участь в цьому суглобі. Три кістки зап'ястка і променева кістка. Таким складним суглобом є надп'ятково-гомілковий суглоб, де три кістки бере участь, шість суглобових поверхень. Такі суглоби є складними більше, ніж дві суглобові поверхні.
більше, ніж одна пара суглобових поверхень. Комплексні суглоби. Артикуляція комплекса. Це суглоби, в яких суглобова порожнина розділена диском або меніском. І так, дві умови, щоб ми суглоб віднесли до класу комплексного суглоба. Дві умови повинні відбутися. Умова перша. В цьому суглобі має бути диск або меніск. Умова друга. Цей диск або меніск, мало того, що він є в суглобі, він обов'язково повинен розділяти суглобову порожнину на частини. Таких комплексних суглобів є дуже мало. Це є скронево-нижньощелепний суглоб. Ми сьогодні згадували, він має диск і він розділяє порожнину. Це груднино-ключичний суглоб, має диск і диск розділяє порожнину. І це, звичайно, колінний суглоб, оскільки це єдиний суглоб, який має меніски. І меніски розділяють порожнину колінного суглоба. Таким чином, лише три парні суглоби можна віднести до комплексних суглобів. А, наприклад, той же променезап'ястковий суглоб ми віднесли до складних, а не до комплексних. А він має диск, але диск не розділяє порожнину, він не є комплексним. І, на кінець, комбіновані суглоби, артикуляція комбіната. Це суглоби, які працюють разом. Два, три, декілька абсолютно різних суглобів, але виконують одну функцію. Такі суглоби ми називаємо комбінованими суглобами. Наприклад, це всі міжхребцеві суглоби. Чи можете ви собі дати наказ порухати п'ятим шийним хребцем? Ні. Але весь шийний відділ хребта виконує всі можливі рухи навколо трьох осей. Згинання, розгинання, відведення, приведення, обертання. Але всі міжхребцеві суглоби шийного відділу хребта працюють разом. Отакі декілька суглобів, які виконують одну функцію, вони називаються комбінованими. Наприклад, чи можете ви порухати одним ребром? Ні, звичайно. Але ви піднімаєте ребра, опускаєте ребра кожну секунду, коли ви робите вдих і видих. Ви постійно користуєтеся рухами ребер. Ви піднімаєте, опускаєте, розширяєте грудну клітку і звужуєте грудну клітку. Ви постійно дихаєте. Але всі ребра разом. Тому всі суглоби, які забезпечують з'єднання ребер з хребтом, ребер з грудниною, вони всі які комбіновані. Чи можете ви, наприклад, половину рота відкрити, опустити половину нижньої щелепи, а другу половину тримати закритим ротом? Звичайно, ні. Отже, оцей комплексний суглоб, скронево-нижньощелепний суглоб, він буде ще, крім того, яким? Комбінованим, тому що правий і лівий скронево-нижньощелепні суглоби працюють разом. І коли вони працюють разом, рот відкривається, рот закривається при рухах нижньої щелепи. Коли два або більше суглобів забезпечують одну функцію, вони є комбінованими. Приклад простого суглоба. Ми сьогодні вже згадували. Плечовий суглоб. Приклад складного суглоба. Ліктьовий суглоб. Приклад комплексного суглоба. Скронево-нижньощелепний суглоб. Тільки пам'ятаємо, що він ще крім того комбінований. Приклад комбінованих суглобів. З'єднання ребер з грудниною, з хребтом. В даному випадку показано з'єднання ребер з грудниною. Є ще інша класифікація суглобів.
Класифікація суглобів за функцією. За функцією розрізняють одноосові суглоби, двоосові суглоби і триосові суглоби. Що це означає? Одноосові суглоби – це суглоби, де рухи відбуваються навколо однієї осі. Двоосові суглоби – це суглоби, в яких рухи відбуваються навколо двох осей. І триосові суглоби – це суглоби, в яких рухи відбуваються навколо трьох осей. Власне, з класифікацією за функцією тісно пов'язані форми або види суглобів. Якщо ми говоримо, що суглоб за формою належить до циліндричного суглоба, до блокоподібного суглоба, до спірального суглоба, то це одноосові суглоби. Отже, до одноосьових суглобів за формою належить циліндричний суглоб, артикуляція трохоїда. Прикладом циліндричного суглоба є з'єднання першого і другого шийних хребців між собою. Ви пам'ятаєте, на другому шийному хребці є зуб, а на атланті, на першому шийному хребці, є спеціальна ямка зуба. І оцей зуб входить в ямку зуба, утворюється серединний атлантоосьовий суглоб, він є циліндричний, і в цьому суглобі можливе лише обертання голови. Циліндричними суглобами є також променеліктьовий проксимальний і променеліктьовий дистальний суглоб. Ці два суглоби, звичайно, комбіновані, бо вони один без одного не працюють. Вони виконують обертання кисті всередину, обертання кисті назовні, пронацію, супінацію. Це циліндричні суглоби, одноосові суглоби, артикуляцію трохоїда. До одноосьових відноситься блокоподібний суглоб, гінглімус. Прикладом блокоподібного суглоба є всі міжфалангові суглоби, як на кисті, так і на стопі. До одноосьових відноситься також спіральний суглоб або гвинтоподібний суглоб. Артикуляція спіраліс. Такий суглоб є один єдиний в організмі людини, і то він не самостійний, він входить в склад ліктьового суглоба. Це суглоб, який утворюється між плечовою кісткою і ліктьовою кісткою. Плечоліктьовий суглоб, спіральний, гвинтоподібний суглоб, артикуляція спіраліс. До двоосьових суглобів відноситься двовиростковий суглоб, еліпсоподібний суглоб і сідлоподібний суглоб. Двовиростковий суглоб – артикуляція бікондиляріс. Прикладом такого двовиросткового суглоба – артикуляція бікондиляріс – є з'єднання першого шийного хребця атланта з потиличною кісткою. Атланто-потиличний суглоб. Артикуляцію атлянто-оксіпіталіс. В цьому суглобі ми можемо виконувати відразу рухи навколо двох осей. Згинання, розгинання і відведення голови і приведення голови. Це є виростковий суглоб. Таким виростковим суглобом є колінний суглоб. В колінному суглобі ми можемо виконувати згинання, розгинання, а при зігненому коліні ще обертання. Два рухи навколо двох осей. До двоосьових суглобів відноситься еліпсоподібний суглоб, артикуляція еліпсоїда. Такий є один єдиний суглоб в організмі людини. Це є суглоб промене зап'ястя. Артикуляцію радіокарпа в нижній третині, з'єднання променевої кістки і кісток зап'ястка. В цьому суглобі ми виконуємо згинання, розгинання, відведення, приведення, тобто рухи навколо двох осей. І на кінець до двоосьових суглобів відносяться сідлоподібні суглоби, артикуляцію селяріс. Сідлоподібних суглобів є лише два парні суглоби в організмі людини.
Сідлоподібним суглобом є груднинно-ключичний суглоб. І сідлоподібним суглобом, що дуже цікавий і важливий момент, є зап'ястково-п'ястковий суглоб великого пальця. Власне, тільки тому, що зап'ястково-п'ястковий суглоб великого пальця є сідлоподібним, ми можемо виконувати відведення-приведення великого пальця, але крім того, рух ось такий – протиставлення-відставлення, опозицію-репозицію. Тільки в людській кисті є сідлоподібний суглоб, зап'ястково-п'ястковий суглоб великого пальця. Жодної тваринки, а до речі, кисть найбільш подібна до людини не в мавпи, а в щура. Але навіть у щура немає тут сідлоподібного суглоба. І в мавпи немає тут сідлоподібного суглоба. Тільки в людській кисті. І тільки людська кисть здатна виконувати рух протиставлення, відставлення, опозицію, репозицію. Тому кисть людини може виконувати складні рухи. Кисть тваринки не пристосована, будь-якої тваринки не пристосована до таких складних рухів, тому що немає оцього сідлоподібного суглоба зап'ясткового-п'ясткового великого пальця. Або їх ще називають багатоосьовими суглобами. До трьох осьових суглобів належить кулясті суглоби, чашоподібні суглоби і плоскі суглоби. Кулясті суглоби. Артикуляція сфероїда. Прикладом кулястого суглоба є, звичайно, плечовий суглоб. Плечовий суглоб є типовим кулястим суглобом. В ньому відбувається згинання-розгинання, відведення-приведення, обертання. Кулястими суглобами є п'ястково-фалангові суглоби, як кисті, так і плесново-фалангові суглоби стопи. Це все кулясті суглоби. Кулястим суглобом є з'єднання плечової кістки з променевою кісткою. Плечо-променевий кіст суглоб, елемент ліктьового суглобу, є теж кулястим суглобом. Чашоподібний суглоб, артикуляцію котіліка. Чашоподібний суглоб є один єдиний в організмі людини. Це лише кульшовий суглоб. Кульшовий суглоб є чашоподібним суглобом. І на кінець плоскі суглоб. Артикуляція пляна. Їх є дуже багато. Всі міжкребцеві суглоби є плоскими. Всі з'єднання кісток зап'ястка і заплесна є плоскими. Всі з'єднання плеснових кісток між собою є плоскими. З'єднання великої і малої мілкової кістки між собою є плоским. Дуже багато плоских суглобів. Теоретично вони є триосьовими. В них відбувається незначне зміщення по всіх осях. Але практично вони є малорухомими. Рухи в них майже не відбуваються. Тому найчастіше плоскі суглоби є комбіновані суглоби. Тільки вже як зберуться всі плоскі суглоби разом, як ми вже сьогодні говорили, міжкребцеві, груднино-реброві, тоді відбувається рух. Власне, ще про рухи в суглобах по відношенню до різних осей на закінчення цієї лекції я хочу поговорити, хочу підкреслити цей момент, тому що, на жаль, ви користуєтеся термінами, які абсолютно недопустимі в анатомії. Ви говорите, піднімає, опускає, тягне. Таких рухів в анатомії немає. Правильними анатомічними рухами є згинання, флексіо, розгинання, екстензіо, відведення, абдукціо, приведення,
аддукціо, обертання, ротаціо. При тому, що коли йдеться про кінцівки, то може бути обертання всередину, це пронаціо, може бути обертання назовні, це супінаціо. Прошу користуватися такими термінами. Переважно, але не завжди, переважно згинання і розгинання відбувається навколо фронтальної осі. Відведення і приведення переважно відбувається навколо сагітальної осі. Обертання переважно відбувається навколо вертикальної осі. І ще особливого пояснення вимагає коловий рух, який по-латині називається циркумдукціо. Циркумдукціо – коловий рух. Це не є якийсь окремий рух навколо якоїсь осі. Якщо вам провокативно викладач задає запитання, навколо якої осі відбувається циркумдукція, це неможливо відповісти на таке запитання, тому що це не є окремий рух. Це не є рух навколо якоїсь певної осі. Циркумдукція – коловий рух. Це є сукупність інших рухів. Прошу спробувати виконати повільно коловий рух в плечовому суглобі. В плечовому суглобі, так як в кульшовому суглобі, цей рух можливий. Якщо ви повільно розберете цей рух, то спочатку ви виконуєте згинання, потім відведення, потім розгинання. І потім приведення. Тобто при повільному виконанні колового руху ви переконаєтеся, що це не є окремий рух, це є сукупність рухів, які ми перед тим з вами вивчили. Ось і завершується наша лекція. Дякую вам за увагу!